На початку війни багато українців сказали собі, що не можуть сидіти вдома і спостерігати за тим, що коїться. І якщо переважна більшість громадян в такому разі йшла до військкоматів, то закарпатська лікарка Наталія Кинів зробила інакше. Вона подала заявку в команду «Лікарі без кордонів», просто побачивши на Фейсбуці оголошення про вакансію в міжнародній організації. Відтак із кінця березня їздить країною на евакуаційному потязі разом із командою колег рятують українців, перевозять їх зі сходу на захід з лікарні в лікарню. По суті, це та швидка, до якої вона звикла, але на рейках. Та й поїздки набагато довші, часом рейси евакуаційного потягу тривають до 30 годин. За цей час лікарі без кордонів перевезли до 1000 людей – діти, дорослі, жінки, чоловіки, літні люди. Їх багато, усі зі своєю бідою. Наталія, цей хлопчик теж з Маріуполя, багато було. Вони до Запоріжжя доїжджали і потім з Маріуполя. Сім'я теж так ціла була, що теж колону обстріляли, але там були легші ураження. Ну, була, дитина була, дістала абдомінальну травму, але вийшла добре з того. Завдання Наталії Кинів з колегами – довести їх живими і дати шанс на життя далі. Цей потяг – таке собі українське ноу-хау, яке виникло завдяки співпраці МОЗу, Укрзалізниці та лікарів без кордонів. Потяг має 8 вагонів з реанімацією на 5 ліжок, кисневою станцією, двома терапіями, полівалентним вагоном для пацієнтів з різними станами та вагоном для медперсоналу. І ще є окремий вагон із дизель-генератором та акумуляторна установка. Залізниця забезпечила цей евакуаційний потяг вагонами. Весь медичний фарш та ліки дали лікарі без кордонів та МОЗ. За час роботи із лікарями без кордонів Наталія Кинів встигла здійснити 37 рейсів. Загалом перевезли до 1000 пацієнтів. Команда невелика – 12-15 працівників на рейсі. Із них троє лікарі, решта – медперсонал. Зазвичай протягом одного рейсу перевозять 4 десятки пацієнтів. 60% із них – це літні люди.